тепер в іншу область, або з сертифікатом, що підтверджує отримання повного курсу вакцинації чи щеплення однією дозою, або ж за наявності негативного ПЛР або експрес-тесту, який чинний 72 години. Віднині подорожі дозволені тільки тим, хто має такі документи. Максим їде до Вінниці. У кишені має і ковід-сертифікат. Каже, до нововведень готувався заздалегідь. До цього дня готувалися? Звичайно. З якою метою щеплювалися? Спеціально, щоб можна було подорожувати. На той же маршрут очікує і Олександр. Але у хлопця ні сертифікату, ні тесту немає. Як будете виходити з ситуації, якщо не будуть брати маршрут? Блаблакар. Буду виходити. Часному авто, таксі. Ну, тобто я не збираюсь зробити, поки не припекло, можна так сказати. А просто тест можливо зробити? Навіщо? Відповідальність за наявність у всіх пасажирів ковід-документів покладається на водіїв. Більше водіям роботи, це взагалі не водіїв робота перевіряти все. А чому так вважаєте? Як вважаєте, хто має перевіряти? Ну, якісь повинні служби бути. Водій автобуса, що прямує з Херсону, каже, з пасажирами без документів сьогодні вже зіштовхнувся. У всіх людей сьогодні вже були сертифікати? Не всіх, ще не всіх. А якщо не було, то що тоді? Везли чи залишали? Ну, ще сьогодні везли. Сьогодні ще везете без сертифікату? Так. А надалі? Ну, надалі не знаю, як там буде сам. Не знають, що і як має бути і на самому автовокзалі. Ну, якщо водій уповноважений, якщо він знає, як це зробити, будь ласка, хай перевіряє. Людей поменшало, ви можете самі переконатися на платформах. На платформах людей дійсно можна порахувати на пальцях. На Хмельницькому автовокзалі ситуація спокійна. Проте в інших областях автобуси вже й зупиняла поліція. Тести у нас не спрашували, а щоб всі були в масках. Масочний режим з 21 числа. Ми його дотримуємося. А де саме зупинила поліція? Ой, не скажу. Ми багато областей проїжджали. Вот. Поэтому я вам не скажу. В Вінниці були патрулі на автовокзалах. Чи дійсно у салонах автобусів усі з сертифікатами мають перевіряти поліціянти? На Хмельницькому вокзалі ми ж не побачили жодного. Та в управлінні патрульної поліції нам розповіли, що інформації, як вони мають діяти, і самі ще не отримали. Проте саме перевірки та штрафи і зупиняють водіїв, аби нові правила не були порушеними. Напишуть штраф. Хто? Я ж не буду за людину. Людина прийде на 100 гривень, я буду платити за нього 17 тисяч, звісно, ні. І не обманюють, бо Олександра в автобус без документів таки не пустили. Ну що, Саш, пустили тебе в автобус? Не, штраф повели 50 тисяч, водій, коротше, Блаблакар.